У Лондоні розпочався дизайнерський фестиваль під назвою 3D-революція. Талановиті винахідники представили там власні вироби, які створили протягом останніх 2 років за допомогою спеціалізованих 3D-принтерів. Окрасою заходу стала тривимірна сукня, зроблена саме на такому пристрої. Ви знаєте, відтоді, як створили перший звичайний пристрій на кшталт принтера, що робив відбитки зображень, вирізблених на дереві, до моменту, коли виник 3D-принтер, минуло 260 років. І тепер ми можемо милуватися цим чудовим вбранням. Його зробили на 3D-принтері. З рідкої субстанції спроектували сукню. Нічого не кроїли, нічого не шили. Організатори фестивалю запевняють, 3D-мистецтво іще в стані зародження. Однак саме воно вже найближчим часом докорінно змінить життя людей. Поки що це мистецтво тільки розвивається, але трохи згодом ми зрозуміємо, наскільки простіше створювати речі на 3D-принтерах, аніж виробляти їх так, як ми це робимо зараз. Перша перевага – значне прискорення процесу. Друга – люди не будуть перенапружуватися. Фестиваль 3D-революція у Лондоні проводять уперше. Утім, як заявляють організатори, точно не востаннє. Цього року захід триватиме до 25 вересня.